І до новин літературних у Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького двома мовами – українською та англійською – пролунала поезія Дмитра Креміня. Автора разом з перекладачкою Світланою Іщенко презентували книгу «Білінгву. Поезії з скіфського дикого полю». Спілкувалась з митцями наша знімальна група. Поезія скіфського дикого поля вийшла друком у Канаді. Саме там останні 16 років проживає миколаївська поетеса Світлана Іщенко. Втім, не забуває про малу батьківщину. Разом з чоловіком Расселом Тортоном переклала англійською понад 40 поезій Дмитра Креміня, 30 увійшли до книги. Поетеса ділиться, працювати над віршами було важко, адже автор – друг та наставник. Перекладати його поезії – це відповідальність. В цьому плані це було важко. Тим паче було важко просто донести англійською мовою темперамент і характер поезії, стиль Дмитра. And the black snow and the white crows, they already in flight from Chernobyl. Київ, Київ, Київ is not. А чорний сніг, а біла галич уже з Чорнобиля летять. Київ, Київ, Київ і Афіни. До книги увійшли найбільш знакові тексти Дмитра Креміня, присвячені українській історії і сьогоденню. Автор пише про середземноморське, європейське та азіатське походження України, його скіфсько-елінську історію, використовуючи міфологічні мотиви. Тут є із таки великої моєї поетичної робітні, є багато таких віршів, які є символічні. Тут є романтика. Москічуй кельт, а у нас кельтське поховання – це дикий сад. Тобто така навколопланетна, романтична дорога до Парнасу, до вершини. Загублений манускрипт, ольвійська просодія, амфора царя Сківа. На презентації пролунали найвідоміші вірші поета. Гості заходу з захопленням слухали українсько-англійську поезію. Серед глядачів Тетяна Поліщук. Жінка вже давно захоплюється творчістю Дмитра Креміня і має 4 його збірки. Поезія Дмитра Дмитровича завжди мені подобається, вона дуже така образна, дуже така точна, дуже хвилююча. Дмитро Кремінь та Світлана Іщенка планують і надалі продовжувати творчу співпрацю. Поетеса перебуватиме у Миколаєві 10 днів. За цей час планує навідати близьких та знайомих, а також прогуляти знайомими вулицями рідного міста. Після цього повернеться до Канади. Світлана Кльосова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини.